Партнер трансляції – торгова марка «Євротон». Це програма «Актуально». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Гість нашої студії сьогодні – керівник Західного міжрегіонального управління Міністерства юстиції Тарас Грень. Вітання. Власне, ви обіймаєте посаду ще не повних 2 тижні. Чому саме вас обрали, як думаєте? Ну, не мені вирішувати питання суб'єкта призначення, так, відповідно, відбувся той чи інший конкурс. Ну, але ви подали документи? Звичайно. Тобто, якщо ми говоримо про мою там особисту біографію, то перед тим я займав посаду заступника голови Львівської обласної державної адміністрації. Це більше посада політична, так. Тут зараз більше посада, не більше, а виключно посада державної служби з чіткими регламентованими там функціоналом і тому подібними речами. Тому питання, напевно, суб'єктивного відношення. Так. Чи мені це подобається? Очевидно, що мені це подобається, тому що я дійсно подав ці документи. І, відповідно, зараз з 16 числа займаю посаду керівника Західного міжрегіонального управління. Коли ми говоримо взагалі про структуру, то це ми говоримо про 3 області. Це є Львівська, Волинська і Рівненська область. Призначений 16 числа, тому можемо казати, що це є перших 1,5 тижні моєї роботи. Якщо говорити про вашу роботу, то ви раніше на Волині теж працювали і очолювали так, тут. Так, саме так. Свій час я був керівником головного територіального управління у Волинській області. Недовго, правда, близько 3 місяців. Після цього вже реорганізували управління, відомство. Розкажіть, що саме змінилося, чи зменшилась кількість працівників, бо, як мінімум, я так розумію, керівників стало менше. Об'єктивно, щоб ви розуміли загальну структуру, так, повноваження Західного міжрегіонального управління, воно поширюється, як я озвучував, на 3 області. В частині функціоналу нічого не змінилося, але коли говорити про загальну кількість людей, їх об'єктивно по штатній чисельності в мене близько 1700, фактично близько 1674. Коли ми говоримо безпосередньо тільки про Волинську область, то коли спочатку готую після реорганізації, частина близько 10 людей була звільнена, близько 85 було переведено на роботу в Західному міжрегіональному. Тобто можемо собі уявити орієнтовну кількість осіб, ті, які працювали, і ті, які зараз працюють саме по Волинській області. Тому говорити про реальні якісь дуже суттєві кадрові зміни, очевидно, що не можна. Різниця в 10 чоловік, вона не настільки критична. Коли ми говоримо про функціонал, то функціонал, який був, так і залишився. Це є напрямки державної виконавчої служби, нотаріату, це є напрямки безпосередньо рацій і тому подібне. Що змінилося для людей після цих змін? І чи щось змінилося в принципі, чи це лише технічні зміни? Ну, ми можемо говорити про технічну зміну, але з іншого боку, ми можемо говорити хоча б про те, що єдиний центр управління, так, і на нашу думку, він і більш ефективніший. Ви вірно сказали, що що зменшилася кількість керівників, так, відповідно, сформовано чіткіше підпорядкування, відповідно, сформовані чіткіше питання координації по роботі. Тому, як на мене, знову ж таки, з врахуванням загальної ситуації, загальних трендів, чи в частині діджиталізації, чи в частині електронного документообігу, ну, це є оптимально. Про діджиталізацію ми обов'язково поговоримо пізніше. Зараз, в принципі, цікаво, з чим до вас найчастіше приходять люди, за якими послугами найчастіше звертаються? Давайте дещо з інакшого боку підійдемо. Чому я говорю про інакший бік? Тому що напрямки роботи, вони різні. Коли ми говоримо про державну виконавчу службу, ну це очевидно виконання рішення суду. В який спосіб є, для прикладу, проблематика по стягненню зарплати? Так. Добре, це я розумію. Але от люди звертаються за якісь певні послугами. Чи це шлюб, чи це там стягнення? А це є напрямок рацію. Чисто інформативно, користуючись нагодою, хотів би привітати всіх наших працівників рацію з 102 роками їхнього існування, а це є дуже багато, так? І рац – це є структура, яка з'являється в людини в момент її народження, і так само вона супроводжує її протягом всього життя. І смерть так само реєструється. Тому, коли ми говоримо про саме послуги в напрямку рацію, найбільш активні – це є все ж таки, ну, шлюб, народження, перепрошую, шлюб, смерть. Коли ми говоримо про кількість, чисто нехорошу статистику зараз озвучу, якщо за 20-й рік було зареєстровано близько 10 тисяч народжень, так, то все ж таки смертей було зареєстровано близько 14 тисяч. Тобто ми маємо різницю мінусову, так, і все ж таки демографічне питання, воно так само актуальне. Але коли ми говоримо взагалі про всі дії, так, то це є близько 30-31 тисячі реєстраційних дій чи дій
відповідних реєстрах. Це є шлюб, це є зміна імені, це є реєстрація смерті, це є реєстрація народження. Тобто надзвичайно широкий послуг, а таких є безпосередньо послуг близько 37 тільки в напрямку, от для прикладу, от просто людини, яка народилася і яка пробує життя формувати. До речі, про ситуацію демографічну. У 2020 році населення України зменшилось на 300 тисяч людей. Тут йдеться і про те, що зменшилась кількість людей, які народилися, і трішечки підвищилася смертність. Але, власне, от кажете, що є дуже багато послуг. Все-таки, я так розумію, що, напевне, змінити прізвище люди приходять рідше, аніж там укласти договір під шлюб укласти. От то що найбільше, найпопулярніше? Це ми не можемо говорити найпопулярніше, ми можемо говорити найнеобхідніше. Це є реєстрація народження, це є реєстрація смерті, це є зміна імені, це є відповідно шлюб, це є відповідно розірвання шлюбу. От це основні такі категорії. Ми одразу від шлюбу перейдемо до іншого, до розлучення і сплати аліментів, тому що знаю, що у 2020 році у вас змінилася система, нові правила ввели, після яких, якщо ти там не сплачуєш аліменти, то не можна полювати, не можна виїхати за кордон. Після того, як ввели оті жорсткіші правила і норми, що змінилося і чи дало це хороший результат? Однозначно дало хороший результат. Відповідно, та, скажімо так, робота в тому напрямку. Пам'ятаєте, у нас були такі гучні гасла «Чужих ніде дітей не буває», і відповідно ми працювали в тому напрямку. І ми говорили про те, що якщо взяти просто елементарні цифри, уявіть собі, що тільки станом на сьогоднішній день, за 2021 рік, так, державні виконавці стягнули близько 11 мільйонів гривень. Це по, якщо ми говоримо по кількості, ну, на суб'єктів, це є близько 3-3,5 тисяч. Це загалом по цілій Україні? Ні. Лише я говорю тільки по Волині. Коли ми говоримо про західне міжрегіональне управління, то на сьогоднішній день і Волинь, і Львів, і безпосередньо Рівне стягнули близько 52-55 мільйонів гривень. Волинь стягнула 11, тому це є хороші показники. Коли ми говоримо про умовно заходи реагування, це є в першу чергу 4 категорії. Це є заборона водіння, я скажу таким чином, це є заборона виїзду за кордон, це є заборона на полювання і це, відповідно, заборона на отримання дозволів на зброю. Коли ми говоримо про ці речі, вони є дієві, перепрошую, виїзду за кордон найбільш дієвіші. Ну, чому ми вважаємо все ж таки, що Волинська, що Львівська область, це є прикордонні області і користується попитом саме такий вид діяльності, так називаємо. Як наслідок, це є найбільш дієві речі. Я читала про випадки, коли там людина хотіла перетнути, поїхати за кордон, але не могла, бо не сплатила аліменти, і там вже на місці сплачувала суми і там і 100 тисяч, і ще більше. Можливо, розкажіть про це детальніше. А я вам розкажу ще інший випадок. У нас були випадки, коли за рахунок цих запобіжних заходів своєрідних, як ми їх називаємо, так, ну, поверталися сім'ї один до одного, тому що мали питання, стояло питання про стягнення аліментів, були виїзди за заборони за кордон, відповідно, люди були вимушені все ж таки контактувати один з одним, і сім'ї створювалися заново. Це такий дуже хороший, але, на жаль, надзвичайно рідкий випадок. Так? Ну, на моїй пам'яті він один такий. Один такий. І, до речі, на Волині. Так, це за 2 роки, орієнтовно в часі 2 роки. Коли ми говоримо безпосередньо про кордон, очевидно, якщо мова йде про сплату, і якщо вона є наявна, то, відповідно, тоді особа може виїхати. Звичайно, є процедура, так, але за рахунок відповідної комунікації з прикордонною службою, з державними виконавцями, за рахунок того, що ці речі зараз можна робити в онлайн-режимі, ну, це відбувається дуже швидко. Головне, щоб на момент перетину заборгованості не було. Тому надзвичайно ефективно заходи. Більш того, в продовження нашої розмови, коли ми говоримо, для прикладу, про 16 лютого, це такий дуже важливий день, як і з точки зору мого призначення, так і з точки зору нових механізмів державних виконавців. Чому? З'явилася постанова Національного банку України, яка формує вимогу і порядок, і чіткі речі стосовно того, яку інформацію має дати безпосередньо банк на вимогу державного виконавця. Я говорю про рахунки, я говорю
про гроші. Зрозуміло, що ви до цього працювали все-таки політиком, тому що ми з вами почали говорити про аліменти, про шлюб, про стягнення, а ви вже підійшли так повільно-повільно самі до тієї новини, яку, власне, дійсно нещодавно, буквально 4 дні тому, засоби масової інформації про це писали, що дозволили виконавцям, дали дозвіл до рахунків. Розкажіть, власне, для чого це потрібно? З позиції вашої репліки ми ж з вами домовлялися, що наш ефір має бути живий і справжній, так не по-писаному. Тому він і є живий і справжній. А на рахунок постанови, надзвичайно важливо, що завжди є ті чи інші дрібні технічні нюанси, які з одного боку дають певні категорії людей маніпулювати історією, так, а з іншого боку не виконувати рішення суду, для прикладу. Тобто казати, що я не маю грошей, аби сплатити, коли на рахунку. З одного боку, так. З іншого боку, коли ми говоримо про своєрідну колізію в законодавстві, раніше стояло питання банківської таємниці, так? І відповідно не завжди державний виконавець, а майже ніколи, не отримав повну інформацію на його звернення. Зараз саме постановою Національного банку сформовані чіткі правила і саме головне чітка вимога того, яка інформація має бути. Для прикладу, номер рахунку, рух коштів, відповідні реквізити. Мало отримати державному виконавцю інформацію, що є рахунок. Йому треба конкретні дані, ідентифікуючі дані, скільки коштів на рахунку залишилося, скільки є рух коштів і тому подібне. Саме це і є ця постанова Національного банку, яка сформувала ці речі і надала чіткий обов'язок банку, ну тому що насправді право державного виконавця вимагати цю інформацію було раніше. Але чіткий обов'язок банківським установам надавати таку інформацію. Як наслідок, зараз на вимогу державного виконавця він отримує всі необхідні дані, які йому потрібні для того, щоб в першу чергу здійснити фактичне виконання судового рішення. І це важливо не тільки по аліментах, це важливо абсолютно по всіх категоріях справ. Починаючи від заробітної плати, закінчуючи елементарними спорами, там, для прикладу, господарського судочинства. Якщо говорити все-таки про аліменти і про їхню сплату, то чи скільки є тих людей, хто відмовляється платити, там попри навіть ці заборони? Я би хотів, щоб ми виходили з чого? Є державний виконавець, він не встановлює. Він виконує рішення суду. Тому питання обліку в нашій службі, так, і в державних виконавців виникає тільки після того, коли є виконавчий документ, коли він належним чином пред'явлений до виконання і, відповідно, перебуває на виконанні. Тому я не можу сказати, скільки взагалі є безпосередньо осіб, які не хочуть виконувати рішення суду. Чому? Тому що буде інформація дещо некоректна. Я можу говорити тільки про те, що є на виконанні державних виконавців. Коли ми говоримо про безпосередньо близько 3000 видів, скажімо, забезпечених заходів, то це є 3043 безпосередньо таких постанов було винесено по кожному напрямку. Коли ми говоримо про загальну суму стягнення, повторюся, це є 11 мільйонів. Да. Ну і це, я повторюся, якщо ми беремо в розрізі областей, то, для прикладу, Львів стягнув 24 мільйона, так, безпосередньо Волині 11, ну, 2-3 дні тому 8, цифри коригуються, так. І ще дуже важливе питання. Питання аліментів, так, воно є динамічне. Тобто, у нас немає однієї кількості в січні, в лютому, в березні. Хтось стає повнолітнім, вже не треба платити, відповідно, виконавчі документи не відбуваються. Хтось пред'являє документи на інших дітей, відповідно, ситуація змінюється. Тому просто говорити статистично, воно дещо буде некоректно. Так. Давайте поговоримо тоді про інше, про виконання судових позовів і наскільки вдається це зробити, чи є, можливо, якісь теж нові механізми, які допомагають це виконати? Механізми є. Питання зараз не стоїть в наявності механізму, питання стоїть в його використанні і застосуванні. Оце, для прикладу, ми говорили про Національний банк, це ж не є питання, чи є такий механізм, чи нема. Це саме було питання того, яким чином він застосовується. І в цій ситуації, от реально у нас є проблематика по заробітній платі. Коли ми говоримо про загальні стягнення, чисто інформативно, за 20-й рік органи ДВС по Волинській службі стягнули близько 800 тисяч, за січень, лютий, ну,
півлютого місяця стягнули близько 200 тисяч. Очевидно, при наявності близько 16 до 20 мільйонів гривень по області заборгованості, ну, цифра в мільйон, вона жодним чином не впливає на ті чи інші речі. Це з однієї сторони, так? З іншої сторони, просто ці речі треба активізувати. От зараз це найбільш таке нагальне питання саме по напрямку Державної виконавчої служби. Тут, на Волинській області. Як Волинській тоді області. Це оптимізувати? Не оптимізувати, а як тоді це пришвидшити? Як це правильно зробити? Є кожна ситуація індивідуальна. Для прикладу, підприємство вугільного комплексу. Для прикладу, Волиньвугілля. Так? Аналогічно, до речі, ситуація є безпосередньо і у Львівській області. Всі ці структури, вони обтяжені своєрідними можливими мораторіями, банкрутствами, засобами, статусом державного підприємства і тому подібне. Тобто, якщо ми говоримо про Волиньвугілля, на виконанні перебуває близько 13 мільйонів гривень, так? То у державного виконавця зараз немає належного механізму не в силу того, що він хоче чи не хоче, а в силу того, що сформована загальна система так законодавства, що вона не дає можливості активно реалізовувати. Ну, уявіть собі ситуацію, завтра Волиньвугілля все описано. Умовно, так? Зі всіма можливими арештами, зі всім-сім. Що далі? Соціальна напруга і тому подібне. Тобто я акцентую вашу увагу на тому, що кожна ситуація є індивідуальна. Але є випадки, коли дійсно є випадки, коли просто певний період часу нічого не робилося. Ну, для прикладу, формували документи, формували відповідні звернення чи відповідні постанови, так, але воно не зреалізовувалося. Чому це вже таке відбувалося? Ну, людський коли фактор, наявність, люди і тому подібне. Тому зараз ці всі питання маємо дослідити, закцентувати, і все ж таки я сподіваюся, що найближчим часом статистику по заробітній платі по Волинській області ми змінимо в позитивну сторону. Ну, але дивно, що все-таки, що могли бути моменти якісь, і навіть через людський фактор чи тому подібне, коли заробітна плата могла б, я так розумію, бути стягнена, але того не відбувалося. Звичайно. І яка буде гарантія того, що подібні випадки не будуть траплятися, хто за це має відповідати? Є жорсткий функціонал. Так, відповідно, за ті питання відповідають відповідні люди, для прикладу, мої заступники по Волинській області в частині ДВСу. Ну, і відповідно, пробуємо зараз робити коректну статистику, справжню інформацію і, відповідно, вживати активніших заходів по стягненню заробітної плати. Ну, і відповідно, я думала, одразу ви скажете, я буду відповідати за це в першу чергу. А це ж само собою зрозуміло, що завжди відповідає перша особа. Якщо говорити про не про Волиньвугілля, а про якісь інші власне компанії, які боргують, чи є таких багато на Волині? Ні. Чи йдеться про великі, чи про маленькі? В першу чергу йдеться про великі. Коли ми говоримо про умовно якийсь заклад охорони здоров'я дрібний, який не формує настільки критичну ситуацію, ну, то я скажу чесно, що він не впливає на статистику. Але коли я говорю про Волиньвугілля чи про Луцьке КХП, то так, я мушу визнати, що воно впливає на статистику, і стоїть питання, ну, вибачте за такий термін, банальної юридички. В який спосіб виконавець діє, що він робить, яким чином він це все виносить, і яким чином реалізовується як і його постанови, так і безпосередньо виконання рішення суду. Тому ситуація, вона є, повторюся, в кожному випадку індивідуально. Про інше ще хочу з вами поговорити про безоплатну правову допомогу. Розкажіть, найчастіше, чи збільшилась кількість людей, які звертаються, і з якими питаннями можна прийти порадитися? Ну, я, на жаль, не можу сказати статистики по безоплатній правовій допомозі, по причині того, що безоплатна правова допомога, вона, будучи в структурі Мін'юсту, так, вона стоїть дещо осторонь, тобто вона не є в моєму, для прикладу, підпорядкування. Так? Але не змінилася статистика в частині видів звернень. Як і раніше було, кричущі питання, питання зарплати, питання, відповідно, там, соціально-побутових речей, пільг, субсидій, звернень, от, в принципі, називаємо таким словом соціалком, вона так і залишилася. Інша справа, яким чином воно формується, скажімо так, нормативні речі не змінилися на рівні 2020 року. Ну, але люди звертаються, людей звичайно приходить, не розуміють, чи більше, чи менше, чи не змінюється та кількість? Ні, на сьогоднішній день вона не змінилася, але є певна категорія громадян, які мають право на безоплатну правову допомогу. Ми чітко маємо зрозуміти, що не всі можуть скористатися безоплатною правовою допомогою. Розкажіть, хто може і куди їм потрібно йти для того, аби, власне, отримати допомогу? Загальна інформація знаходиться на безпосередньо наших і ресурсах Західного міжрегіонального управління і безпосередньо безоплатної правової допомоги, тобто це загальнодоступна інформація. Коли ми говоримо про осіб, які мають право, то формується безпосередньо мержа, перепрошую, вибачте,
розмір доходу, так, який за тоді, коли особа отримує меншу відповідну кількість відповідного фінансового ресурсу, вона може звертатися. Для прикладу, це близько там чи 2000 гривень, чи в залежності від ситуації. Коли ми формуємо цю річ, відповідно, тоді особа має право на звернення до безоплатної правової допомоги, і тільки тоді вона може скористатися цією безоплатною правовою допомогою. Це якісь окремі офіси в містах, чи так, це при виконавчій службі безпосередньо? До структури західного міжрегіонального управління юстиції вона безоплатна правова допомога, вона не є безпосередньо в нашій структурі. Інша справа, що є безпосередньо відділення і на Волинській, в Волинській області, Львівській, Рівненській, взагалі. Добре, давайте, ви так сказали, що можна всю цю інформацію знайти в інтернеті, про все пише, все описано. Знаю, що багато послуг тепер можна і завдяки додатку «Дія» замовити, так би мовити. Розкажіть, які, можливо, якісь додались протягом там останніх місяця-двох? Ну, насправді, найбільш така послуга, яка користується популярністю і дійсно реально спрощує життя, це є «Малятко». Це не є «Дія», як «Дія», так, але з іншого боку, ну, ніхто не міг подумати ще 2-3 роки тому, що ми можемо їздити в своєму автомобілі і без безпосередньо техпаспорту, тому що він є у нас на смартфоні. Ну, тому, коли ми говоримо про цю історію, то безпосередньо, що таке «Е-малятко»? Є певна категорія реєстраційних дій, які робить безпосередньо РАЦ. Їх є близько 37. От, після народження, так? Уявіть собі, що 11 з таких дій – реєстрація, народження, відповідні код податкової, реєстрація, місце проживання. То що? Їх є разом близько 11. Вони робляться одним кліком, так? І вони робляться безпосередньо в пологовому будинку. Що для цього потрібно? Для цього потрібно, в першу чергу, координація з органами охорони здоров'я. Чому? Тому що там має бути відповідне робоче місце, там має бути відповідні люди, відповідне програмне забезпечення, техніка і тому подібні речі. І коли ми говоримо в цій частині, то воно, ну, дійсно є помічним. Коли ми говоримо про всі інші сервіси, якщо взяти взагалі статистику, для прикладу, користування реєстром речових прав, чи безпосередньо нерухомого майна, чи безпосередньо реєстром реєстрації, реєстром юридичних осіб і фізичних осіб-підприємств, це так само є безпосередньо наслідки якоїсь такої діджиталізації, так? Але, тим не менше, відповідно, воно працює, люди ним користуються. І все ж таки, коли ми говоримо от в 21-му році, то я все ж таки акцентую на «Е-малятко» саме з позиції операцій. Чому? Тому що воно починає розвиватися надзвичайно-надзвичайно швидко. Я бачила, що дуже багато є і можна використовувати ботів в різних установах тепер державних. І у вас є також телеграм-бот. Чи користується він популярністю чи ні? Ви знаєте, я вам відкрию таємницю, він з'явився 2-3 дні тому. Телеграм-бот безпосередньо в Західному міжрегіональному управлінні юстиції. І він, до речі, з'явився саме по різних напрямках. Це є напрямок Державної виконавчої служби, це є напрямок безпосередньо реєстрації. У вас на сайті там можна подивитися, куди там є, На сайті чітко заходити безпосередньо на посилання на ці телеграми-ботів. Єдине, що ви обираєте регіон – Волинь, Львів, Рівне. І безпосередньо по напрямках. Чи це є телеграм-канал ДВСу, чи це є телеграм-канал для прикладу нотаріату чи ДРАЦу. І пишете вашу думку, ваше питання, ваше застереження. Я підключений до всіх, по мірі можливості буду реагувати на всіх. Ви також відписуєте в тому? Я не відписую, але я підключений, і я просто зобов'язаний моніторити те, що там відбувається. Ну, але люди вже зверталися за ті 2-3 дні, чи ще не зверталися? Станом на 2 години тому, я коли їхав до вас на передачу, я переглядав, нічого не було. Ну, але з іншого боку, це є тільки 2 дні. Тому я сподіваюся, що завдяки і вашій передачі люди активніше підключаться до безпосередньо телеграм-каналу і будуть формувати ті чи інші питання. Знову ж таки, ми прекрасно розуміємо цільову аудиторію, що не всі користуються телеграмом і не всі користуються саме такими речами. Але, тим не менше, я думаю, що ми впровадимо цю культуру. Але це єдиний месенджер, поки що дає бот, я так розумію. Так. Інших немає. Так. Ми, повірте, ми над тим працюємо. Ще багато що планується зробити, як і на безпосередньо сайті з позиції доступності. Ну, для прикладу, навіщо нам формувати безпосередньо 2-3-5 кліків, коли ми можемо зробити одну безпосередньо одне віконечко, яке сформує ті всі дії. Саме з тих міркувань
пробуємо спростити цей доступ. Є дуже багато речей, коли ми повинні зробити дві чи три дії. Для прикладу, реєстр боржників чи питання банкрутів. Тобто потрібна авторизація, потрібні ті чи інші кроки. Але пробуємо спростити це все до так званого одного кліку. Бо справді знаю дуже багатьох людей, які кажуть: йой, треба знов щось там робити, це, напевно, дуже довго, а поки документи заповнити, а поки це, мені треба десь там до літа почну вже, а щойно там перший місяць весни, оце з понеділка почнеться. Тобто все-таки хочете це спростити? Коли воно вже може вступити в силу, це спрощення? Нехай це буде в інтризі, так, але я думаю, що до місяця часу у нас з'являться ті чи інші, ну, позитивні результати. Гаразд, дякую вам за розмову. Нагадаю нашим глядачам, що гостем нашої студії був Тарас Грень, керівник Західного міжрегіонального управління Міністерства юстиції. Мене звати Наталка Коваль. Побачимось. Партнер трансляції – торгова марка «Євротон».